Вітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні в нашій студії Микола Анатолійович Стуженко. Вітаю вас, Микола Анатолійович. Доброго дня. Фактично, всі 5 місяців, що ведеться боротьба за заробітні плати медичних працівників, ви були активним учасником цього процесу. Сьогодні, нарешті, на виконавчому комітеті було прийнято рішення про програми підтримки вторинної ланки медицини та фактично проголосували за виділення вже коштів на заробітні плати медикам в повному обсязі, я так розумію, і на повернення коштів на пільгові ліки. На вашу думку, це вже перемога? Поки що невідомо, чи це перемога. По-перше, бо ми, оскільки ми розуміємо, тут є низка питань стосовно даного прийняття рішення виконкому, але ж якщо дійсно воно є правомірне і пройде, заробітна плата буде погашена по серпень місяць. Зараз заклади і так розвиваються, додаткові пакети послуг 32 ми уклали стосовно фінансової притримки. Але є низка питань, тому коли вже свою завершену точку поставить казначейство наше, коли вони вже офіційно пропустять наші вже довідки, тоді ми можемо казати, що дійсно, чи є це перемога або ні. А якщо навіть пропусне казначейство, тоді мені взагалі питання до міського голови, чому він це не ініціював на початку червня місяця, не в травні. Бо... Я так розумію, лише зараз їм підказали в області, як це можна зробити, раніше вони не додумалися. Ні, це питання, що розглядалося ще в травні місяці, на початку червня, є навіть дає відео, де Гончаренко, який питання також ще є членом виконкому, Олексій Петрович, піднімав стосовно можливості виділення коштів з виконавчого комітету. Тоді розмовляли, тоді зверталися, скільки я знаю, за порадами і теж державну казначейську службу. Скільки я розумів, в той період не було такого погодження, що дійсно да, це є правомірно. Якщо щось змінилося, можливо, щось десь вони знайшли з юридичної сторони якусь нормативну базу, яка їм допомагає, ну вперед, тільки за. Але ж чому ця робота в 5 місяців стояла, і ми всі виходили, ми всі благали. Скільки ми стучали в двері, і дійсно вона просто реакції не було. А зараз або це дійсно під якісь певні події це йде, якоби перемога, ми знайшли вихід. Ну побачимо, казначейство скаже свою точку, поставить. Ну, медичним працівникам, мабуть, ці всі юридичні якісь нюанси не дуже цікаві. Головне, що якщо вони побачать на своїх картках вже заробітну плату. Да, так, звісно, їм юридичні нюанси не цікаві. Тим паче, що цих просто за цих 5 місяців дуже багато звільнилось фахівців. І тому що ще раз питання, чому 5 місяців треба було тягнути, чекати, якщо дійсно так можливо такому юридичному полі вирішити дане це питання. Якщо воно не вирішилось 5 місяців, то є, значить, якісь питання. Тому я би, звісно, не хотів би всіх так обнадіяти, сказати, що 100% на сьогоднішній день, мабуть, ми вирішили це питання. Ну, треба дочекатися рішення казначейства, тому що це є той фінансовий орган, який реєструє, приймає рішення і пропускає. А свої практики, як ви можете передбачити, скільки це чекати на їх рішення? Ну, зазвичай це біля 3 днів, це досить до того, коли подаються довідки, вони протягом і відповідності до їхньої інструкції протягом 3 днів повинні відреагувати, надати або так, або ні. В даному виді. Зрозуміло. Також щодо рішень виконкому, які сьогодні приймалися, і виступів, які там були, зокрема, керівник нинішній, призначений міським головою, керівник міськздороввідділу, назвав вас винним у тій ситуації, яка склалася в медичній галузі, от в недофінансуванні, в невиділенні коштів на початку року. Ну, скажімо так, міський голова змусив його це сказати. Так, да, ну дійсно він його спонукав до цього. Більш того, там є родинні зв'язки з даним людиною, яка на сьогоднішній день виконує обов'язки з міським головою. Тому я розумію, у нього не було іншого варіанту, як не сказати неправду. Стосовно того, що вони знову зазначали черговий раз, неодноразово пояснював, що Микола Анатолійович Стуженко винуватий в тому, що медичні працівники не отримують заробітну плату, що він не заклав місцевий бюджет. Просто хотілося б просто пояснити і надати доказ. Це неоспоримий доказ, де ми 5.11. У 2019 році ми подавали на фінансове управління, на бюджетну комісію потребу відділу охорони здоров'я. Виділено це в 103 783 000. Під рахунками фінансового управління вони подрахували нашу потребу 98 547 000. Як проходить цей процес? Останній квартал кожного року формуються бюджети на наступний рік. Ми подаємо всю потребу, в розрізі повністю всі зарахунки, це є поверхнева інформація по кожному КЕКу КФК, у нас потім йде конкретне йде роз'яснення. Так роблять ці розпорядники коштів, які надають. Після аналізу фінансового управління
управління, вони, коли проаналізувавши, вони вийшли трішки на іншу суму. Вони подають на погодження бюджетної комісії депутатської. В той період там неодноразово проводилася бюджетна комісія, і туди долучався і міський голова, і його представники. І ми постійно в цих комісіях боремося за те, щоб розподіл дійсно він був правомірний і щоб він був повноцінний. В період даного цього року нам було зазначалося, що ми поки що вам не даємо. Ми побачимо, як буде наповненість бюджету і відповідності за підрахунки попереднього року. Ми вбачаємо, що є постійне перевиконання бюджету і ми щомісячно будемо вам додавати коштів. Це була така відповідь і бюджетної комісії, і міський голова, і погодив. І він підписав даний цей бюджет на 2020 рік. Скільки вам по факту було закладено вже в цей бюджет? Нам по факту було, ну тут сума стоїть разом із державним бюджетом і місцевим. Ми потім все тут також щось розподіляється, скільки ми очікуємо за медична субвенція 18 мільйонів і скільки по іншим. Нам було закладено на рівні 6 мільйонів, точніше, ще не чітку цифру зараз не скажу, до десятих частин. Звісно, ми таку суму оспарювали постійно, і ми хотіли повноцінно, і нам в цьому році дали на 9 мільйонів менше, ніж в попередньому році на вторинну ланку. Але ж нам, опять же, таки обіцяли, і так само і міський голова це запевняв, що проблем не було. Ну так, да, дійсно, ніхто не знав, що буде ковід, така інфекційна хвороба в нас пандемія фактично це по світу буде, ніхто не передбачався, ніхто не знав. І був процес створення комунальних комунальних підприємств, які переходили на договірні основи з НДСУ. Я вам скажу, от я пам'ятаю, на бюджетних комісіях на цьому наполягав фінвідділ, що як ми можемо фінансувати, ми ще не знаємо як, давайте от 3 місяці, а потім да, подивимося. Дійсно, і будемо... ви також от я були також свідком, да, хоча ми зазначали, що да, бо у нас був прецедент, це первинна ланка сімейної медицини, ми бачили, що в початку, в перші півроку треба фінансова підтримка, ми просили, щоб в резерві були кошти, і в цих резервів нам постійно допомагали. І дійсно сьогодні Лариса Миколаївна Грозна, наш мед міської поліклініки, яка також підтвердила, що спочатку з НДСУ були одні умови, одні кошти нам передбачалися в кінці лютому, а вже фактично в кінці березня нам на останні дні, фактично останній день, там 30 березня, прийшли договори, які дійсно треба було підписувати, бо якби ми не підписали, взагалі жодних коштів не було, і суми відрізнялися вдвічі менше. І це повідомлялося постійно і міського голову, це повідомлялося і фінансове управління, що стосовно даних дій. Що треба було робити діяти? Треба було все ж таки працювати спільно. Ми напрацьовували деякі механізми стосовно за рахунок адміністративних послуг, це злиття підприємств, але ж для того, щоб не постраждали лікарі. Додатково, так само котельня на сьогоднішній день, коли вже другий рік не запускається альтернативне опалення, де ми рахували, біля мільйона економії повинно було бути в рік. Тобто всі видатки ми де економити, ми прораховували, хотіли їх отримати потім із місцевого бюджету. Ну, на жаль, ми вбачаємо, як у нас вийшло, пішов конфлікт з місцевими депутатами, більшість, вони, в принципі, в них одна була позиція, міського голови жодної позиції ніякої не було, тільки диспозиція, я вважаю, у нього була. Це підтвердження сьогоднішній день проводженням виконавчого комітету, що дійсно за 5 місяців вони проснулись, що можливо, можна розглянути на виконавчому комітеті. Хоча тут є також питання. Ну так, подивимось, да, чим воно завершиться. І вже тоді, користуючись тим, що ви в нашій студії, я знаю, що і на виконкомі озвучували, що ріст захворюваності на ковід все ж таки зростає у Смілі. Я бачу, у вас є дані, ви можете оприлюднити цифри? Да, можу оприлюднити на сьогоднішній день інформацію останню. Він дійсно зростає пропорційності як і в Україні, так і в нашому місті Сміли. На жаль, серед Черкаської області у нас Сміла одна із лідерів, де найбільше виявлення захворюваності на ковід останнім часом. На сьогоднішній день це вже 166 осіб вже захворіли. Це із взагалі них, з початку пандемії? З початку, да, пандемії. Із них 7 дітей, 159 дорослих, 15 медичних працівників. Хотіли би
іменно акцент зробити на медичних працівників, тільки за останні, ну, менше тижні. Ну, давайте ми потім його наступним питанням, давайте вже, да, щоб ми статистику окреслили, да, до кінця. Хворіють на сьогоднішній день ще 106 осіб, на амбулаторному лікуванні 82, на стаціонарі, це, тобто люди, які в середньому, більш тяжкому стані, 24, це вони перебувають або в Черкаській обласній лікарні, або Черкаській інфекційній, Золотоноші, або Червоні Слободі, або Умань. Одужало 58. Стосовно медичного закладу, да, якщо так, перейти. Так, тому що теж багато вже чуток, що в лікарня переповнена, зокрема інфекційне відділення, що вже хворіють і лікарі. От ви навіть підтвердили, що це все ж таки не чутки, тож, будь ласка, детальніше. Да, наскільки критичний цей стан? Критичніший стан – це коли хворіють наші лікарі, середній, молодший медичний персонал іменно в медичних установах. Чому? Бо кожен відноситься до даної пандемії, даної інфекції по-різному. Деякі говорять, що це міф, вона не існує, деякі відповідально відносяться, інші посередині беруть позицію. Але є нас такий фактор, люди, які, скажімо, пройшли якісь певні операції, люди, які потрапили з якимись патологіями сердечно-сосудисті, або приймають інсуліни, або люди, ну, фактично, які перебувають у лікарні, це люди, які потрапили не просто так. Тобто вони дійсно їх імунітет після певних операцій або пожиттєво з патологіями, він понижений. І вони в першу ризику захворюваності даних стосовно інфікування. І коли лікарі, на жаль, інфікуються в закладах, і коли немає можливості, по-перше, надати повноцінну кваліфіковану медичну допомогу, а по-друге, коли в закладі є інфекція, її потрібно, зрозуміло, вже ж проведе певні заходи, дезінфікувати для того, щоб хворі не могли заразитися. Це найстрашніше, що з даного є. Чому? Тому що люди, які, скажімо, в суспільстві знаходяться, там, в побуті, вони переважно хворіють, вони переважно знаходяться на амбулаторному лікуванні, у них де взаємодія сімейними лікарями, вони постійно на консультації. Більш легкі форми захворюваності. Да, да. А люди ті, які вже, скажімо, з пониженим певним імунітетом, демось, чимось мають якісь певні патології, вони, ну, на жаль, є в першому ризику. Можемо навіть згадати Італію, де найбільш, скажімо, летальних випадків це було дійсно ті люди, які онкохворі, які мали патології сердечні, легеневі, ну, різного роду. Тому, на жаль, також маємо лікарні. Чому це вийшло так? По-перше, в лікарні ще ж катастрофічна ситуація з засобами індивідуального захисту. За цих 3-4 місяці жодної було підтримки з місцевої влади щодо надання коштів, щоб вони могли придбати їх. Лікарня фактично викручується з рахунок своїх коштів. Десь, ужимаючись в певних видатках, вони закупають мінімально необхідне. І, по-друге, ми почали вже, як зазначалось раніше, вже, ну, десь як 2 тижні вже працюємо по Черкаському району, привозять також хворих, яких є діагностована під питанням діагностована пневмонія. І, на жаль, велика частина із них потім підтверджується шляхом ПЛР, що вони інфіковані на COVID-19. Тобто це також є фактор, але ж у нас інфекційне відділення, воно перебуває окремо корпус від інших, скажімо так, відділень. Тому сьогодні сказали, що там залишився єдиний лікар. Так, да, там і інфекціоніст захворів, і середній персонал. У нас саме на ковід чи взагалі захворів? На ковід. У нас оперблок, двоє лікарів захворіло. Один із них перебуває в середньому тяжкості в обласній лікарні. Також у нас, ну, в приймальному відділенні травматології, в хірургії середній молодший персонал, також деякі є випадки похворіли. Ну, фактично 7 осіб за менше, ніж за тиждень захворіло медичних працівників. І це ж, мабуть, в даному ще закладі. Йде обстеження контактних тепер, ще не всі. Так, вже повністю обстеження контактні обстежили, їх подали, зараз більша частина прийде завтра. Частина, результатів, да, сьогодні прийде. Частково прийшли, більша частина завтра прийде, то під цим контактом також ми чекаємо, що воно буде. Тому руку на пульсі зазвичай я тримаю, ну, зв'язувався з управлінням охорони здоров'я Черкаської області стосовно дій в даній ситуації. Ну, є певні алгоритми,
Ми розуміємо. А вони з вами все одно контактують, хоча ви і не є зараз посадовою особою. Ну, я не є, але всі розуміють. Ну, скажімо так, 5 років, скільки попрацювавши, ну, якась повагу маю, тось, да. І контактую, я в першу чергу телефоную, там інколи буває так, що звідти телефоную стосовно надання якоїсь певної інформації, бо за ці з червня місяці, середини червня, як я не при посаді, помінялися 3 керівника, і отримати якусь інформацію з відділу охорони здоров'я, наприклад, управління охорони здоров'я, на сьогоднішній день дуже важко, оскільки немає людей, які приходять, розуміння роботи і розуміння, скажімо так, взаємодії з вищими стоячими органами та взагалі в роботі. Ну, це важка дійсно робота, і треба розуміти, вона не зразу приходить. І люди, які без опиту, без в короткі терміни важко війти в курс їм, всіх да, справ. Так само навіть цей лікар, хоч він і є лікар, але ж фундаментально тут треба розуміти юридичні багато поняття стосовно існування юридичних закладів, і постійно йде зміна нормативної бази від НЗСУ, від Міністерства охорони здоров'я. Вона дотична з іншими нормативними базами. Тобто, ну, трошки треба, ну, все-таки я вважаю, тут на цій посаді повинен бути людина, яка має юридичну дійсно освіту та певний досвід роботи в закладах охорони здоров'я. Бо коли я пам'ятаю, хоч я маю цю освіту, починав, дуже було важко. Дуже було важко, якби не було підтримки, важкіше було. Але ж коли вже зрозумів всі фундаментальні поняття даної функціонування даних служби, то, звісно, потім вже йшло легше і вже своїм шляхом все йшло. То наразі як можна оцінити стан діяльності лікарні? Вона вже... На сьогоднішній день вона працює. Вона працює в повноцінному режимі, так, приймальне відділення працює, всі відділення працюють, інфекційне відділення працює. На сьогоднішній, у зв'язку з даними обставинами, просто є дефіцит трішки лікарів, бо вони дійсно, вони ж ізольовані, вони перебувають вдома переважно. І замінити, на жаль, нема ким. Ну, в оперблоці відбувається операція, якщо ви кажете? Відбувається, просто йде нагрузка більше на... Ну, наприклад, якщо є служба чергування оперблока, це 4 людини чергують, щоб цілодобово приймати цю посаду. Ну, у зв'язку з тим, я там розумію, там ще знаходять додаткові ресурси, тобто покладається більше людина, яка працювала на ставку, вона буде працювати на 1,5 ставки, тобто покладається більше роботи на інших людей. Ну, воно тимчасово вирішує проблему, а якщо на постійно, так от основі, якщо постійно буде в закладі проходить це інфікування лікарів, то може плодити того, що лікарня може припинити прийом хворих і проведення планових, як мінімум, що планових операцій. На вашу думку, смілянам треба вже бути більш обачними, скажімо так. Можливо, ті, що не вірили до цього існування. Я б сказав би так, смілянам завжди повинно і всім бути обачним, а особливо людей, які мають певні патології. Це астматики, можуть бути серцево-судинні, це люди, які пройшли хіміотерапію після онко. Ну, будь-які люди, які мають, скажімо, якісь вади патологічні, да, то вони повинні оберігатися, застерігатися в першу чергу себе. Бо дійсно переважно людей, які навіть хворіють, це, ну, 80 і більше відсотків, вони проходять в легкому стані. Да? А частина проходить в середньому, і маленький відсоток їм підпадає найбільше, це ті люди, які є певні хвороби. То їм треба застерігатися. У нас на носу місто. От я хотіла запитати так, свято. Вже є велике запитання, святкувати чи ні День міста? От ваші рекомендації, йти на це свято чи ні людям? Я б все ж таки рекомендував би масові заходи все ж таки намагатися уникати, святкувати, можливо, в кругу оточення своїх друзів, можливо, десь вийти на природу. Ну, маса є різних варіантів, як можна святкувати, але ж масове скупчення я б радив, особливо тим людям, які є певні види заболівань, хвороби, все ж таки уникати, бо хоч і кажуть, що... Але ж вони можуть і не піти на святкування, підуть їх більш молодші родичі, і потім їм так само додому принесуть, ну, просто дотримуватися... цей неприємний подарунок. Тому все одно, щоб все ж таки, мабуть, зупинити, бо я так пам'ятаю, коли в Кам'янці було
17 тоді, чи скільки захопив, геть місто закрили, а у нас вже 100 тоді підстава чимось. Була тут комісія. Там спрацювали, там молодці спрацювали правильно. У даний період була комісія ТБНС, визнали певну стан даних, охарактеризували події, і були певні прийняті рішення, і воно дійсно тоді локалізувало спалах. А у нас настільки вже вражаючі цифри, а ми геть... Ну, я вам скажу, по всій країні вже такі вражаючі цифри йдуть. І, ну, я знаю, знаючи заяви мера города Черкас, він також аж роздумує стосовно можливості проведення День міста, чи дійсно необхідно в такий період. Я, мабуть, все ж таки місцевій владі би рекомендував би утриматися, більш скромніше зробити цей свято, можливо, досить там певних привітань, певних там якихось мінімальних урочистостей, без масового скупчення, особливо дітей та пенсіонерів. Дистанційно можна привітати. Це, ну, це не є проблема на сьогоднішній день, тому що дійсно це в першу чергу життя і здоров'я людей, це ризик людей. Хоча на сьогоднішній день вже не так відносяться до даної інфекції, як, ну, на початку квітня. Багато скептиків появилося, ну, кожен має свою думку, але ж... Ну, мабуть, коли... ті лікарі, які стикаються з критичними станами, вони вже не скептики. Вони тому, дійсно що... не скептики. Чому? Тому що вони все це бачать на очах. І більше того, коли люди, які з патологіями, ну, вони в першу чергу розуміють, що найтяжкіша ситуація у них проходить. Тому вони в першому ризику, та люди літнього віку. Ну, у нас, скажу так, дуже багато людей. У нас інвалідів дуже багато, різних груп, які дійсно мають патологічні якісь певні хвороби. Це більше там 6 тисяч осіб. Ну, це не маленькі цифри. Це поговорить про те, що дійсно нас нація все ж таки має низку захворювань. І так само і місто Смілі. Не найздоровіша, скажімо так, нація. Да. Ну, порівняти з іншими важко сказати. Ну, думаю, до Японії нам далеко, якщо так характеризувати. Тому дійсно треба уникати масові скупчення і все ж таки берегти своє здоров'я. Добре, я дякую вам за розмову і гадаю, що телеглядачі все ж таки дослухаються і приймуть рішення уникати масових заходів і особливо замислитися над днем міста, який вже має відбутися цієї суботи. Ну і всього вам найкращого. Будемо слідкувати далі за цими подіями і будемо сподіватися, що медичні працівники все ж будуть вже з зарплатою. Дякую.